Практично у всіх варіантах проекту перспективного плану на Рахівщині відповідно до методики передбачалось утворення трьох об'єднаних територіальних громад із центрами в місті Рахів, селищах Великий Бичків та Ясіня. У Великому Бичкові врахували запропонований державою варіант і взялися за його реалізацію. У Великобичківській громаді повинно би об'єднатися 9 населених пунктів відповідно до перспективного плану об'єднання Великобичківської селищної об'єднаної територіальної громади. А саме такі як Великий Бичків, Верхнє Водяне, Стримба, Водиця, Плаюц, Луг, Росішка, Кобилецька Поляна та Косівська Поляна. Насамперед, ідея об'єднання, за словами заступника селищного голови, вабить колосальними коштами, які надходитимуть на розвиток громади, адже з'явиться можливість вирішити актуальні проблеми з ремонтом доріг, шкіл, садків та інших необхідних об'єктів. За підрахунками фінансового відділу Рахівської державної адміністрації, бюджет об'єднаної територіальної громади станом на 2016 рік мав би скласти 24 мільйони 775 тисяч 283 гривні. Порівняння можу назвати цифру бюджету 2016 року саме нашого селища Великий Бичків, яка складала 3 мільйони 270 тисяч. У разі утворення Великобичківська громада могла стати однією з найбільших в Закарпатті як за територією, так і за кількістю населення. Ще в квітні 2016 року депутати Великобичківської селищної ради ініціювали об'єднання з вище перерахованими населеними пунктами і надіслали листи з пропозиціями у сільські ради. Наразі відповіді ми отримали лише від трьох сіл Рахівського району. Це село Луг, село Водиця та Верхнє Водяне. Одні, в свою чергу, відтермінували питання об'єднання, другі утрималися від прийняття рішення, треті відмовили і запропонували своє бачення об'єднаної територіальної громади. Наразі процес децентралізації у селищі фактично припинений. У Великому Бичкові, як і в більшості населених пунктах, обрали тактику очікування. Спробували утворити ОТГ, не вийшло, тепер своє слово має сказати держава. Адже фактично адміністративна реформа на Закарпатті на 100% не реалізована в жодному районі.